варто жаліти себе в цім безжальнім житті. Подивись навкруги, пошукай, кому гірше за тебе. Чи невже ти такий безпорадний, щоб нити? Не треба так безглуздо жаліти себе, бути просто жалким. Ні, не стоїть жаліти себе в этой безжалостной жизни. Оглянись, посмотри, а кому нынче проще и легче? Разве так ты ослаб и беспомощен, жалость не лечит? Смысла нет домогаться сочувствия и ныть в угоризм. Так погано тобі, що ти можеш звалитись безодні? І невже ти не маєш бажання зійти до Олімпу? Чи не варто тобі? Може бути появлення німби? Тільки ситий не може ніяк зрозуміти голодний. Так і плохо тобі, що теряєшся в безднах холодних. Ти вже не желаєш зайти на вершину Олімпа? І не стоїть тобі ожидати появлення німби? Только сытый никак понимать не желает голодный.